Всім привіт! Мене звати Влад, і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні я розкажу вам одну дуже круту новину. Але перед цим не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Поїхали! І так, я знімаю свій фільм. Він вийде, коли на моєму каналі буде 300 підписників. Правда. А трейлер вийде через тиждень. А це відео підходить до кінця, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Всім бай-бай!